проєкту екологічних інвестицій з урядом Японії в Україні за останніх декілька років було оновлено також рухомий склад української поліції, реформованої української поліції, яка була, нагадаю, реформована саме останніми двома урядами, які очолював Арсен Яценюк і які очолює Володимир Гройсман. І лише за останніх декілька років українська поліція отримала нових понад 1500 автомобілів Toyota, трошки іншої моделі, але теж екологічно ефективних, та понад 500 автомобілів виробництва іншої японської компанії Mitsubishi. І сьогодні ці автомобілі гарно працюють, і я переконаний, що поки ми тут говоримо, то, напевно, не один автомобіль проїхав повз нас саме з реалізації цього проєкту. Також понад 130 вагонів київського метрополітену були модернізовані. І поки ми тут спілкуємося, то під нами декілька тих вагонів теж проїхало, я більш як переконаний. І це є гарна ілюстрація того, як два уряди, уряд Японії і уряд України, реалізуючи лише один проєкт, так тісно організували вплив на наше життя, яке ми ось за останніх декілька хвилин побачили і відчули. Не забудемо, звичайно, і сотні проєктів по всій території України з тепломодернізації соціальної сфери. Це лікарні, школи, дитячі садочки, інші об'єкти, які підвищили енергоефективність. І це є теж один з пріоритетів роботи саме теперішнього уряду. Треба сказати, що ці машини точно повинні підвищити рівень захисту і українських лісів від рубок, і українські річки від забруднення, захистити всі наші перлини української природи. І я дуже сподіваюся, що ці автомобілі з підвищеною прохідністю дадуть можливість інспекторам Державної екологічної інспекції якісніше, швидше виконувати свої функції. Тому переконаний, що ми відкриті для роботи, відкриті до співпраці. І завершуючи свою коротку вступну промову, я хотів би подякувати ще раз пану послу, подякувати нашим партнерам і запросити для подальшої співпраці. Дякую. Дякуємо, Остап Михайлович. Зараз я би хотіла з великим задоволенням надати слово надзвичайному повноважному послу Японії в Україні пану Такаші Кураї. Будь ласка. Окей. Доброго ранку, шановне пане і панове. Very much warm and dedicated work, and also all the staff of the ministry for their very much dedicated work for all these projects. Дуже дякую міністру за його роботу, за роботу всього міністерства та за ту співпрацю, яка у нас є. Накадрує це. Шановні колеги, сьогодні відбувається завершальний етап співпраці в рамках екологічних інвестицій між урядом України і урядом Японії. Ми закупили нові автомобілі для Державної екологічної інспекції, які підуть на заміну старим. Хотів би підтвердити, що впродовж останніх 12 років Державна екологічна інспекція не отримувала нових автомобілів. Це є перша закупівля за 12 років, яка не тільки очікувана, але і, звичайно, абсолютно інша технологічна база, абсолютно інші технічні рішення. Це гібридні машини з підвищеною прохідністю, які мають суттєву економію не тільки палива, але й зменшення викидів парникових газів, на що покликана, чи на реалізацію якого покликана екологічні інвестиційні проекти в рамках Кіотського протоколу. Я вже говорив, що в рамках цієї співпраці українська
Поліція отримала понад 2200 автомобілів фірм Toyota і Mitsubishi. Київське метро отримало 135 вагонів модернізованих, які зменшили викиди, стали більш ефективнішими. Понад декілька сотень об'єктів соціальної сфери були тепломодернізовані по всій території України. І ми висловлюємо щиру вдячність уряду Японії за тісну співпрацю, ефективну співпрацю. І сподіваємося, що ми продовжимо наші інші проекти в інших сферах і в першу чергу в сфері охорони довкілля, захисту навколишнього природного середовища будемо дуже відкриті для такої співпраці. Дякую.